На море. Я дивилась на море, і там дуже класно. Пару раз їздив на Дністер, там мені сподобалось купатися найбільше, я люблю плавати. Табір мені сподобався, я ще туди хочу. Так згадують про минулорічний літній відпочинок Софія і Олексій. Багатодітна родина Власових проживає у селі Печерське Хмельницького району. Мама Тетяна виховує шістьох дітей самотужки. Цього року діти поїдуть на відпочинок за кошти Лісогринівецької об'єднаної тергромади. У мене шестеро дітей. З них цьому році нам пообіцяли, що будуть оздоровлюватись троє дітей. Другий рік попідряд я зверталась, і вони нам дали таку допомогу. Так як я виховую дітей одна, то я би не змогла оплатити їм ці путівки і щоб вони десь поїхали. Щороку депутати Лісогринівецької сільської ради закладають в бюджеті гроші на оздоровлення дітей ОТГ. Цього року надали 120 тисяч гривень на оздоровлення. Ми визначилися, що будуть діти оздоровлюватися на морі Одеської області. І для Тетяни Власової, для їхніх дітей, для трьох Софійки, Степана і Олексія, вона прийшла, написала заяву і також виділено три путівки в сумі 5,5 тисяч гривень. Хмельничанин Олександр Шиян, батько трьох дітей. Каже, донька та двоє синів щорічно їздять на відпочинок за безкоштовними путівками, які надає управління молоді та спорту Хмельницького. Вчається, відпочивали діти, потім в Кам'янець-Подільський район, санаторій «Лісова пісня». І останній раз у тому році ми відпочивали, ну, діти, верніше, в Коблово санаторій. Кожен рік, відколи ми зверталися, ще жодного року нам не відмовлено було. Щорічно у Хмельницькому міському управлінні молоді та спорту надають до 370 путівок на оздоровлення дітей. У нас є 200 тисяч гривень для путівок по коштів міської ради для придбання путівок в дитячий оздоровчий заклад «Чайка» нашої міської комунальної власності. Ці кошти передбачені в основному, так як ми управління молоді і спорту, для дітей-спортсменів, які вже мають більше такі досягнення, міжнародний рівень, а також і дітей частково, не частково, і пільгових категорій. Також наше управління направляє дітей в такі табори всеукраїнського рівня. Путівки в ці табори безкоштовні або ж із частковою доплатою, яку здійснюють батьки. З міського бюджету було виділено кошти на придбання 350 путівок пільговим категоріям. По департаменту освіти видається наказ, де рівноцільно розподіляються путівки між закладами освіти відповідно до кількості учнів у закладі. І педагогічною радою заклади розподіляють путівки. Батьки пишуть заяву на ім'я директора, де прописують, що вони хочуть отримати путівку для дитини пільгової категорії, надають відповідні документи, педагогічна рада засідає і вирішують, яка дитина їде в цьому році у табір. Відповідно до закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, перевага надається сім'ям пільгових категорій. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.